Вас в ефірі програма про важливе. І сьогодні у нас в гостях Олександр Богомол, начальник головного управління Нацполіції в області. Вітаю вас у студії. В нас е, отже, завершилася переатестація і ми вже можемо говорити про підсумки. Наскільки ви задоволені? Наскільки відбулася фільтрація? Чи відбулася переатестація такою, як вона мала бути? Як задумувалася? Всі процеси е, мають свої плюси і мінуси будь-які, і е, в будь-якому разі. Моя думка особиста як керівника національної поліції, як людини, ця переатестація повинна була бути, і добре, що вона сталася. Хоча при переході з міліції в поліцію ми також фільтрували, скажімо так, свій особовий склад, придивлялися до кожної людини, до кожного працівника, його здатність працювати, його дисципліну, схильність до корупційних проявів, але зрозуміло, що процес очищення він не може бути миттєвим. Перетестація це була ще одним процесом очищення, який відбувається, і е, багато працівників, які не прийшли, вони заслуговували того, щоб не пройти. Правда, декілька є таких, що вважаю я навпаки, але це є. Я знаю, що близько шести десятків запропоновано е, понизити в дзвоні. Так на посадах і відповідно близько 70 буде звільнено. 36, наскільки знаю, вже звільнено, і інші зараз подали апеляції. І яка ймовірність, що вони повернуться все таки на свої робочі місця щодо тих людей, які зараз є в стадії оскарження рішення апеляційних комісій, то Майже всі рішення поліційної комісії підтверджуються судом. Є декілька, які скасовані, коли суд вважає, що необ'єктивно атестаційна комісія прийняла рішення. Але подивимося, кожен має право на захист, кожен має право оскаржити якесь рішення відносно нього. Є трудовий кодекс, і я думаю, що адміністративні суди розберуться в цих процесах. Вони мають повну інформацію, як від атестаційних комісій. Щодо проходження тестування, щодо е, послужного списку кожної людини, щодо стягнень, які е, люди заробили, скажімо так, на протязі е, свого робочого стажу, і я надіюся, приймуть об'єктивні рішення. Водночас 129 правоохоронців запропоновано підвищити. Вони раніше були недооцінені? Е, скажімо так, в кожного свій час. Є люди, які заслуговують на те, щоб їх підвищити в посадах, призначити на керівні посади, призначити на відповідальні посади, але повинен бути відповідно досвід, повинен бути якийсь багаж знань, і відповідно такі люди будуть у Підвищення в посадах і в даному випадку є рекомендаційного характеру. Тобто атестаційна комісія мені, як керівнику, рекомендує. До речі, близько двох десятків таких рекомендацій я вже. Прислухався і виконав, тобто люди були підвищені у посадах. Ті, що по атестації пройшли цей рубіж, і яким рекомендовано на підвищення, обов'язково будуть. На контролі, і при можливості такі рішення будуть прийняті. Про їх підвищення зараз вже затверджений штат управління і не вистачає дуже великої кількості працівників. Минулого тижня в п'ятницю е був підписаний наказ про затвердження постійного штату головного управління національної поліції в Тернопільській області. Згідно з штату, затверджено у нас буде 2207 працівників. З них 2028 атестовано складу, інші всі вільно наймані, які обслуговують діяльність поліції. На сьогоднішній день у нас 457, якщо бути точним, вакансій, і це є досить серйозна проблематика, яка потребує вирішення досить швидко. Думаю, до півроку ми будемо максимум і мінімізувати цю кількість людей. Зокрема, не вистачає 37 слідчих, і конкурс вже практично завершився. Зараз вже будуть розпочинатися навчання цих слідчих. Скажіть, скільки їх зараз є? Скільки подавали свої заявки і чому так багато відсіяли? 37 вакансій було, коли ми оголошували конкурс. Коли він закінчився, тих вакансій збільшилось до 72. І це знову ж таки, бачите, в, в динаміці ця проблематика збільшується. Е, буквально сьогодні в нас завершився конкурс. Е, завершилось засідання поліцейських комісій. А це комісія, яка працює по відбору новоприйнятих поліцейських, по переміщенню поліцейських на вищі посади. І на жаль, лише 30 чоловік з 200, майже 90 здобули право бути слідчим поліцейським і направляються на навчання. Досить складний етап, я вам скажу, досить складний процес відбору був. В першу чергу здавали різні тести, психологічні тести і на знання законодавства. Ми проводили спецперевірки по цих людях. Люди здавали фіз... Фіз... фізичну підготовку. На жаль, дуже було прикро, коли розумні люди просто мали слабку фізичну підготовку і не були готові до проходження цього етапу на протязі трьох місяців. Вони будуть вчитися в навчальному закладі попередньо в рівне. Після трьох місяців я надіюся, що буде допомога нам. Ну і з нас буде серйозна відповідальність цих людей навчити працювати так, щоб вони вміли працювати. Однак все одно залишиться дуже велика нестача в працівниках. як плануєте її ким закривати, оскільки я так розумію, тим працівникам, які зараз є, буде важко справлятися самим з такою кількістю навантаження. Однозначно, тому що в основному вакансії це вакансії тих людей, які працюють на землі. скажімо так, є незначна кількість вакансій в керівному складі. Декілька районних відділів поліції зараз без керівників. В постійному штаті ці керівники будуть призначені, але ми повинні розуміти, що ці керівники будуть призначені з тих, які вже мають досвід роботи, не з тих молодих, яких ми зможемо взяти. Я сподіваюся на те, що. В найближчі місяці МВС нам відкриє можливість набору знову ж таки. Попередньо, це лютий місяць, ми будемо набирати опору повноважених, дільничих інспекторів поліції, направляти знову ж таки на навчання. Відповідно, знову ж таки, буде конкурс. І тим людям, які зараз не пройшли на посади слідчих, які Мають можливість ще додатково підготуватися, я рекомендую і прошу їх знову ж таки брати участь в цьому конкурсі. А також запрошую всіх інших, користуючись моментом, тому що робота, крім того, що складна, вона дуже важлива, дуже потрібна, і ми всі хочемо позитивних змін як і в поліції, як і в нашому Звичайно. суспільстві. І е, е, остання. Заробітна плата підтверджує те, що це важливість цієї роботи вже зрозуміло керівництво держави. Е, посада слідчого оплачується заробітна плата мінімальна. Це 10 тисяч 200, Оперативника аналогічна заробітна плата. Зрозуміло, що. При більшому стажі десь вона трошки більше. Дільничого трохи менше. Сказати, Дільничого так. трошки менше, 7-8 тисяч гривень. Але я думаю, що після нового року будуть вирівняні приблизно майже всі посади і оплата цих всіх посад. Однак відбулися й деякі зміни в структурі управління. Зокрема, знову підпорядковується підрозділ з боротьби з наркозлочинами. Але декілька підрозділів залишаються окремо, зокрема, і патрульна поліція, і кіберполіція, державна охорона. Як ви вважаєте, наскільки це дасть ефективніше змогу працювати в управлінні? Однозначно, на території, окремій території повинно бути єдине підпорядкування під, окремого, під одного керівника. Тому як, мене, як начальника головного управління в області, питають за всі напрямки роботи, але я не можу за всі відповідати, тому що всіма має не керую. Якщо ми вже довіряємо окремому керівнику роботу в, окремій, в окремому підрозділі або на окремій території, значить треба дати всі механізми і речаги для того, щоб цей керівник керував. Повернення. Відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, я вважаю, що це правильно, воно повинно було бути ще раніше. Про це я доповідав керівництву МВС ще в червні місяці, в квітні перед тим, коли ми побачили, що в цьому напрямку у нас досить серйозний провал. Ми всі розуміємо, що особи, які наркотично залежні, вони всі схильні до вчинення крадіжок і відповідно управління карного розшуку, підрозділи карного розшуку повинні працювати плотніше з цими відділами, які працюють з незаконним обігом наркотиків. Патрульна поліція, яка є в нашій дислокації, загальній дислокації, коли вони працюють в спілці разом з операторами лінії 102, разом з диспетчерами, які керують нарядами, працюють в спілці разом з дільничими інспекторами. Зрозуміло, що краще комунікація буде, коли це все буде, скажімо так, під одним керівництвом і, і, і буквально. Вчора, знаю, що є слова міністра про те, що переглядається якраз питання про підпорядкування патрульної поліції до УМП. Цей процес, може, якраз вчасно, коли всі пройшли атестацію, коли всі працівники, скажімо так, починають на одних. Правилах на одних, під одними нормами, і, скажімо так, в одних умовах, коли вирівняно зарплату, ми розуміємо, що раніше, коли в патрульного поліцейського було 8 тисяч зарплати, а в слідчого – 3 тисячі, десь були такі шарахуватися непорозуміння непоразум... між особовим складом, могли бути. Зараз всі процеси вирівняні, кожен буде мати одинакові можливості проявити себе, доказати себе перед людьми, показати свою роботу. Коли вже може бути відомі. Чи буде підпорядковуватись патрульна поліція в головному управлінні? Це тільки е, рішення за керівником Національної поліції, за підтримки міністра внутрішніх справ. Я думаю, що ми будемо знати про такі рішення, якщо вони такі будуть. Звичайно. Е, я знаю, що по області діють ГШР, групи швидкого реагування. Ви були ініціатором, я так розумію, їх. У е, нас в області, ну, не я особисто, мої підлеглі е, раніше ще запускали такі проекти. тобто Десь декілька років назад, але коли мене було призначено вже на началь... начальником управління міліції ще на той час, я побачив проблематику, коли. Поліція дуже не швидко, скажімо так, не дуже швидко реагувала на події і не приїжджала вчасно на виклики. І слідчо оперативні групи могли приїхати за годину, за півтора на допомогу. Зрозуміло, що це треба було вирівнювати, вирішувати дуже швидко. У нас не було ще патрульної поліції. Патрульна поліція більш-менш в основному справляється з цими функціями. Інколи бувають перевантаження по викликах, то стаються таке, що пізніше десь під'їжджають. І Групи швидкого реагування були запущені в місті експериментально 3, потім 7. По області потім ми запустили близько, більше 30 груп. Цю інформацію ми і показали на міністерство. Після того був самбірський експеримент, який підтвердив ефективність такого підходу. І відповідно зараз вони залишилися в основному штаті національної поліції цієї групи швидкого реагування. Тобто вони будуть працювати на землі близько до людей, якомога швидше надавати допомогу людям. В Тернополі групи швидкого реагування замінили патрульні. Чи передбачається, що і по області вони також е, замінять їх замінять патрульні? Ну, е, Скажем так, патрульна поліція поки що обслуговує місто. Планується на обслуговування дороги державного значення. Які будуть плани керівництва, не знаю, але ми намагаємося вирівняти ситуацію по реагуванню. Ми в минулому році зробили експеримент по поліцейських станціях. Це своєрідні групи швидкого реагування з прив'язкою до конкретної території, до окремих приміщень, де б вони могли також працювати, а не в машині тільки писати документи і десь опитувати людей. Цей експеримент, скажімо так, теж підтвердив свою ефективність. Хоча він зараз не працює в, повному, в повній силі через те, що в нас великий некомплект. Але ми укомплектуємося. Вони будуть працювати в повній селі круглодобовому е, варіанті, і ми таких поліцейських станцій ще хочемо відкрити ще в декількох містах, і де їх немає. Але поки що, через нехватку людей це призупинено, скажімо так. Трохи перейдемо до іншої теми до закону Савченко. тільки в Тернопільській області було звільнено достроково 272, Наскільки я пам'ятаю ув'язнених, і деякі з них вже вчинили повторно злочини. Що робити? Взагалі, ви казали, що неефективні зараз тюрми, вони не виправляють, не виконують свою повноцінну функцію. Вони, напевно, і завжди були неефективні в напрямку, скажімо, перевиховання. Це був просто каральний результат, покара за вчинене діяння. Закон Савченко вплинув просто на перешвидшення процесів відбуття покарання. Все рівно ці люди би вийшли, вони би вийшли пізніше. Хтось пізніше, хтось раніше, хтось умовно Ось достроково. Власне. Не без тобто, все одно е е Єдине, що наплив е таких людей, які відбули покарання, пішов дуже великий. І е ті е адміністративні функції, е профілактичні функції, які ми маємо, має поліція, які повинні займатися якраз такими людьми, ми не зможемо е е ефективно виконувати через великий наплив, це перше, а вдруге, через великий некомплект. Е е зрозуміло, що. Кожна людина, яка звільняється по закону Савченко, і ті, які були звільнені без цього закону, вони йдуть в нас на облік, на облік виконавчої інспекції виконання покарань. Ми їх контролюємо, але знову ж таки, через нехватку кадрів ця робота не є настільки ефективна, якою би мала би бути. Яка альтернатива? Е... Як можна перевиховувати таких злочинців? Факторів, ну тобто механізмів цього процесу повинно бути декілька. Крім контролю за цими людьми, повинна бути і відповідна соціальна підтримка таких людей. Тому що коли людина вона все одно залишається людиною, навіть які би там злочини вчинила, і вона потребує елементарних речей. Це місце проживання, харчування і десь хоча б якихось мінімальних умов. Багато приходять, не мають де жити, багато не забезпечені роботою і соціальні якісь проекти по забезпеченню роботи, яке навіть це було при Радянському Союзі, якби ми його там не казали, що він був поганий. Такі процеси були на це треба буде дивитися, і ми однозначно будемо ініціювати такі процеси перед адміністрацією, перед обласною радою, серед тими людьми, які перед тими керівниками, які зможуть це допомогти робити. Є зв'язок з цим фактом, з іншим фактом, зокрема, те, що зараз. Порівняно з минулим роком збільшилась кількість шахрайств, зокрема крадіжок, квартирних крадіжок. Так, справді у нас е, збільшилась злочинність в Україні набагато гірше в Тернопільській області. Не так, скажімо так, критична ситуація. Щоб порівняти, у нас на сьогоднішній день відсоток росту загалом злочинів 3-3%. Це небагато, але е, ми беремо. Окремі категорії, то там ситуація гірше. У нас гірше розкриття латентних злочинів. Це було пов'язано з багатьма факторами: некомплект, неможливість проведення оперативно розшукової діяльності, коли в нас 8 місяців не було взагалі в законі, прописано про нас поліції, можливість проведення такої діяльності. Зрозуміло, що звільнення багатьох і хороших людей, які могли могли працювати скажімо так, перед атестацією, бо багато людей пішло на пенсію, не хотіли ризикувати своєю кар'єрою через атестаційні процеси. Під час атестації деяких спеціалістів було звільнено. Ну їх не було, скажімо так, багато. Але ці всі фактори впливали на цю латентну злочинність, яка в. Нами зараз виявляється досить не, не, досить слабо. Крім цього, ми самі бачимо, всі ми бачимо, яка соціальна ситуація в державі, забезпечення людей так далі, тому подібне, і воно впливає, в принципі, більше на злочини матеріального характеру. От нас на сьогодні ріст крадіжок. Болвия давав прес-конференцію, було 19%, вже 21%. Це за два дні. За, за, за два дні, 21%. По квартирних крадіжках ріст на 2%, приватного майна 25% ріст, транспортних засобів от менше, грабежів на 7% ріст. Ну, можна аналізувати ті всі цифри, але десь загалом можна підітожити про те, що е, більше, скажімо так, стало стали вчинятися. Е, Злочини пов'язані з матеріальною вигодою. Більше вчиняти, почали вчинятися злочини, пов'язані з порушенням правил дорожнього руху. Ці всі моменти потребують уваги, і ми над ними працюємо. Зараз на сьогоднішній день, де відпрацювання по всій Україні. Ми такі відпрацювання робили в себе в області час від часу, по окремих напрямках, по правилах дорожнього руху, по гральному бізнесу. по… Злочинах пов'язаних з наркотиками, тобто, але загалом ситуація така, яка потребує досить серйозної роботи. Я сподіваюся, що укомплектування людьми, навчання цих людей дасть свої результати, у нас буде краще. Окремо ще на цей процес також вплинуло те, що ми не укриваємо зараз злочинів. Зараз створена нова схема фіксації повідомлень людей на цей кол-центр лінії 102. Тобто неможливо позвонити, сказати, що сказати, що в тебе щось вкрали, і щоб ця інформація не була зафіксована, не була зареєстрована, не була взята до уваги. Вже інше питання, як вона була розглянута? Чи ефективно працювали слідчі оперативники? Це вже інше питання. над цим будемо працювати. Але. Однозначно, ці всі інформації будуть реєструватися. Вони вже реєструються, і укриття злочинів досить мінімізовано. Наша програма підходить до завершення, але я ще хочу, щоб ви коротко сказали, як зараз на якому етапі зараз відбувається слідство з вибухом газу, який стався нещодавно в Тернополі на вулиці Чахова. Ми допитуємо зараз тих працівників, які проводили ремонтні роботи. Працюють також представники ДСНС, які визначають причину цієї трагедії. Слава Богу, не сталося якоїсь е е таких випадків, які би потягнули тяжкі наслідки, але е ця ситуація потребує уваги. Тому що коли вночі вилітають в повітря на, високу, на досить високу висоту люки, і люди біля тих люків не було, слава Богу, дітей, яких жінок, щоб пострадали, то це серйозна річ. На місці зразу ж було проведено оцеплення представниками патрульної поліції, ДСНС працювало знову ж таки на місці, газовики. Тобто я надію, що таких випадків більше не буде. а… Ми знайдемо відповідального, хто допустив цей випадок. Ми дуже сподіваємося, але я дякую, що ви прийшли сьогодні до нас у студії. А глядачам нагадую, це був Олександр Богомол, начальник головного управління Нацполіції в області. Дякую, що дивилися нас до зустрічі дякую. на телеканалі НТБ.